Багряний захід сонця символізує завершення роботи, спокій, а затишок у будинку особлює дим, що виходить з комина і повільно розлягається засніженою землею. Ще й на день прийдешній вистачить роботи. Про це свідчить купа дрів на подвір'ї краселівчан Бачинських. Так і живуть – звичайним сільським життям, працюючи день при дні. Лише вечірні сутінки збирають родину учасника бойових дій в зоні АТО Олександра Бачинського в теплому і затишному будинку. Саме в цей час і відбулася розмова з мамою Олександра Неонілою Іванівною про життя, яке розділилось на до і після. Ну, прийшлось. Сказали йти, він не сказав, що я не піду. Але сказали нам, що на 40 днів там їх заберуть. Він був на роботі. Я йому позвонила, мені позвонили по телефону, і я йому позвонила по телефону. Він: «Мамо, я зараз буду». Поїхав, зібрали сумку, поїхав. Чекати свого найріднішого сина, чоловіка, батька із зони активних бойових дій – це означає не мати спокою, не мати сну. Всю домашню роботу виконувати з телефоном в руці, бо раптом саме в цю мить за сотні кілометрів від рідного дому з'явиться зв'язок, і він зателефонує. Це найбільше щастя – почути його голос, який дає надію на повернення з того пекла. Ось саме так. Від дзвінка до дзвінка й жила родина Бачинських в той невизначений час, коли війна на сході України здавалася чимось нереальним. Ми созвонювалися з ним рано і ввечері. «Мамо, багато я вам казати нічого не буду. О, нас прослуховують, ну це таке». Тоді дзвонить мені ввечері, він мені позвонив, ну, і каже, 10-го ввечері позвонив і каже: «А так, якщо дзвонив, то він мені завжди казав, я його, коротше, не питала нічого, він каже: «Мамо, ми їдемо». «А коли ці колови, а коли татко їде?» Він каже: «Везу цукерки». Вони його ждали, що це він приїде, вже май привезе. Ну, ми тут їм розказували, він каже, що: «Мамо, я вночі будемо виїжджати, до мене не дзвоніть, я перезвоню». Ну, добре. Побалакали, це так, і з ним переговорилися, полягали. А нам 2 дні треба було череду пости. Це була п'ятниця і субота. Я йому позвонила, він до мене ще обізвався: «Мамо, я на ноги не стану». І все. І куди що, скільки мене дзвонили, нігде нічого, ні в п'ятницю, ні в суботу цілий день всі дзвонили. Ну, цей, що воєнний син у мене в Житомирській області, цей вже знав, що він ранений, ну, не знав ніхто, де він, куди їх відправили і як воно вийшло. Наймолодший син із 4 дітей в родині Олександр Бачинський був у першій хвилі, у перших рядах захисників. Боєць під позовним «Печкін» був у складі 8-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону 72-ї гвардійської окремої механізованої бригади. Батько 5 дітей добре розумів, як їм важко без нього, як болять материнське батьківське серце і як хвилюється дружина. Але в силу свого переконання боротися за вільну Україну не міг вчинити інакше. Такі сильні, мужні, відважні чоловіки гартуються як сталь сільським життям. Де, якщо хочеш щось мати і маєш годувати родину, то мусиш вміти все. Домашні справи ладилися завдяки бажанню зробити ще більше. Олександр Бачинський в мирному житті був на «ти» із технікою. І у зоні бойових дій був механіком. А так був, що він у нас... Він поїхав на роботу. Він не приїде, щоб він приїхав пустим возом. Він знає, що вдома дрів треба, він знає, що корові щось треба привезти. Ну, і вдома робив. І такий, що побачив, він його зробить. Було добре, був хазяйновитий, був... І те, що він до техніки був, він самоучка. Він не вчився нігде, нічого. Їздять мотоциклом старші. Доки їздить? Поставили, бо він вже поломаний. Цей буде сидіти сутки коло нього, він його справить. Купили мотоблока,
їздили мотоблоком, і картоплю. Якраз ми посадили це картоплю цим мотоблоком, це ж тільки купили, все. І так нам копати ним не прийшлось. Зараз їздить малий. Але ж він щось не хоче заводитися той часто мотоблоком. Він каже, він тата слухав, а мене він слухати не хоче. А далі обстріл із градів і, як наслідок, тяжке поранення. 2 роки боротьби за життя, лікарняні палати, безліч операцій не могли дати очікуваного результату, і серце Олександра перестало битися. Ціна нашого з вами спокою, ціна спокою родини Бачинських занадто велика. Не абстрактна, не історична давність, а дуже особиста, болюча і свідома жертва. Болючими спогадами живе родина. В коловерті щоденних клопотів члени родини атовців потребують розуміння, уваги, підтримки і допомоги. Насамперед, від тих, кого захищали. Серед пільг, які має родина, безкоштовне дворазове харчування з частковою доплатою 4 школярів, 6-річної Лілі, на рік старшої Жені, 11-річної Тані та Андрія, якому 12, ділиться дружина героя Наталія. Да, держава це. Ну як, і хату дітям вони купили, і грішми допомагали, і так. Я так, як от себе, я не обіжуюся, що нас там, може, чимось обідали, що там, може, щось не цього. Я не можу сказати, що так обіжають. Ми на пенсії на його, на воєнні считається пенсіями. А ще? О. Дрова от вас бачили на подвір'ї. Привезли це. Це в нас вийшла ця машина у 2000. Ну, їхня солярка, бо якби ми брали на час звідсіль машин, то було б тільки за погрузку. А так мені вчора подзвонили і кажуть, що до нас туди машина не може ніяко заїхати. І так вона, ця жіночка сказала, що 10-12 годин будуть у вас дрова. І вони вже приїхали пізніше, як нас на силу витягнули звідтіля. О. Ну то на теперішнє время не 6, не 7 тисяч машина, а 2 тисячі це для мене. І спасіба, привезли у подвір'я, ніхто не їздив, не грузив. Не їздила, не питала, де воно там, що допитуватися, привезли в подвір'я. Скинули, дай машини не шукала. Вони і дружина Наталія Михайлівна, і мати Неоніла Іванівна, випробувані горем, живуть заради дітей. І дорослі, і діти не стримують сліз, розповідаючи про велику втрату. Найбільше торкається душі дитячий біль. Сильно, вона на нього не дивиться. Зразу, як отако листя тільки розпускається, то їй тако видно ту доску. А зараз холодно, то туман, то це, вона просто це, туманом покрилася, наче їй тако не видно, навіть інію. Так вони, внімання, ну, йдуть тако, ну, не туди, близько не це, йдуть тако по ступеньках, та зразу в школу. А так, то вона часто виходить і дивиться, таке мій тато, тако погладить його, вона й погладить. Ну, поцілувати вона ж його не достане, бо вона не зенька маленька, а саме нижча. Ця вища, а вона саме нижча. Ну, та ця. Ну, там би така, як Саша, вона сама нижча, в класі вона маленька. Маленька. Ну, значить, менша старша має набить. А як згадують взагалі про тата? Ну, якщо буває, сильно плаче. Сильно плаче ще й часто. Мене вночі прокинеться, не знає. Каліля, ти якось з цієї сторони спала? Ні, я там не спала, мені тато снився, приходить, мені щось розказував. Ну, боє сміється вночі. Ну, знаю, часто згадує, дивиться, кається мій тато. Ну, ходили і на кладбище до нього, ну, сильно плаче, плаче сильно за нього. Ця може змовкнути, як сильно, якщо буде згадувати, то вона буде плакати. А тато тільки побачить, зразу буде плакати, доки не спокоїться сама. Вона зразу й казала, що я в школу не піду, а якщо піду, то хай її знімуть мого тата з вітеля. А сірожа лише. А тоді вже сірожу повісили, кажу, бачиш, там ще дядько є, в нас же ж Віталя Гусійський цей.
Кажу, бачиш, там ще дядько є. Ну, бачу, вони, кажу, заслужили, щоб їх і в школі пам'ятали, і все. Ну, так трошки на це переубідили, що. Реалії кількох років після загибелі сина все ж обнадійливо і оптимістично звучать в голосі, який змушує уважно вслуховуватись у кожне мовлене слово. Особливо тих, хто не відчув біль втрати близької людини. Не знаю. Як ставили Порошенка, то він руку на серце клав, що сильно скоро. А це щось вони так прискорюють, що, мабуть, ним ще чимало наших хлопців. Да. Не скоро. Хотілося б, щоб вона кончилась, звісно, щоб не лягали, не оставалися ще сироти. Ну. Я казала, я б геть і пенсії не, місяців два не брала б, ніякої прожили б, якби тільки, щоб туди помогти. Щоб там воно швидше кончилось. З початку військового конфлікту на Сході загинуло два красилівських захисники. У знак пам'яті про патріотів краю і про тих, яких забрала війна, облаштований куточок у шкільному музеї. І на самому навчальному закладі вже дві меморіальні дошки. Таким чином увіковічнили пам'ять земляків – Сергія Альмужного і Олександра Бачинського. Про загиблих атовців громаді нагадуватимуть пам'ятні дошки.